На деокупованих територіях та в районах екологічного лиха з'являються модульні медичні заклади. Вони нічим не відрізняються від стаціонарних. Втім, термін зведення таких лікарень значно коротший, а допоможе в їх будівництві Франція. Про це повідомила заступниця міністра охорони здоров'я Марія Карчевич, яка брала участь у лондонській конференції з відбудови України. Про що ще йшлося, там розпитаємо в неї особисто. Пані Марія зараз доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю. Вітаю вас. Пані Марія, от, власне, розвиток охорони здоров'я України. Про це говорили на конференції у Лондоні. Як в майбутньому міністерство бачить розвиток медичної галузі? Розкажіть нам, будь ласка. Ну, насправді треба сказати, що конференція з відновлення в Лондоні це цьогоріч став одна з найславніших подій. По суті, були присутні представники 61 країни світу, це і високопосадовці, керівники, лідери держав. Але водночас, на відміну від Лугано, ця конференція також стала такою осередком зустрічі для міжнародних бізнес-компаній, тому що були запрошені сотні бізнес-компаній і підприємців також. І власне, окремо ми приділили увагу саме темі сфери охорони здоров'я. У нас був тематичний захід за участі бізнесу. І, власне, Міністерство охорони здоров'я разом з українським бізнесом презентувало і наші цілі розвитку, куди ми рухаємося, яка стратегія розвитку до 2030 року, і водночас план відновлення системи охорони здоров'я. А якщо говорити про візію, то ми говорили про три цілі. Це є доступна, безкоштовна та якісна медична допомога. Водночас зі сторони українського бізнесу також були презентовані і конкретні інвестиційні проекти. Мова йде і про медичну інфраструктуру, і про фармацевтичну промисловість, клінічні випробування, і також IT-сектор. Власне, все те, де Україна має сильні кейси, де є добре сприятливе законодавче регулювання для того, щоб заходили нові інвестиції. І, власне, в рамках двосторонніх зустрічей, в тому числі, утворюються нові партнерства. Я сподіваюся, що це дасть поштовх для нових інвестицій в нашу країну для відбудови. Пані Марія, а на яких от взагалі принципах базується наша охорона здоров'я і наскільки ці принципи співпадають з європейськими? Ну, насправді у нас принципи ті ж самі, це є людиноцентричність найперше, адже в Україні добре організована реформа фінансування системи охорони здоров'я. Власне, за прикладом Великої Британії, у нас є програма медичних гарантій, коли держава оплачує надання послуг, а державні і приватні медичні заклади надають ці послуги. Водночас ми також зараз розпочали і другу частину реформи, це є інфраструктурна саме реформа, коли ми формуємо спроможну мережу закладів охорони здоров'я і оновлює маршрути пацієнтів. І саме дуже важлива теза, яка звучала, що навіть в умовах війни, в умовах тих викликів, які ми зараз маємо, ми не здалися, але більше того, ми втілюємо зміни, які зараз потрібні на вступ для Європейського Союзу і для нашої сфери охорони здоров'я. До речі, про зміни. Розкажіть, будь ласка, які зміни вже зроблені, які зміни нас ще очікують? Ну, власне, зараз якраз, як згадано, розпочалась важлива частина інфраструктурної реформи, формується спроможна мережа закладів охорони здоров'я. Водночас зараз в умовах війни набули пріоритетності такі напрями, як профілактична медицина, раннє виявлення хвороб. І так само активно зараз увага приділяється саме ментальному здоров'ю, питанням реабілітації. Ми впроваджуємо оновлену систему реабілітації, тому що розуміємо, що в контексті воєнного стану маємо велику кількість пор поранених і маємо реагувати на ці виклики, що є зараз. Пані Марія, з початку повномасштабного вторгнення окупанти пошкодили майже 1400 медичних закладів і повністю зруйнували, якщо я не помиляюся, майже 200. Які от обговорювали варіанти відбудови і відновлення цих медичних закладів? Якщо говорити про відбудову, ми презентували власне наш план. Він складається з двох рівнів. Це є стратегічний рівень, коли ми говоримо про повоєнну відбудову нашої країни і модернізацію і України, і системи охорони здоров'я. Водночас є другий рівень тактичний. Ми розуміємо, що ми не можемо чекати війни, тому що люди вже зараз потребують доступу до медичної допомоги. Тому вже зараз ми маємо швидко відновити все те, що можна відновити, і все те, що пошкодили окупанти. Насправді, перші успіхи
успіхи в цьому є, тому що за час війни нам вже повністю або частково відновлено 600 об'єктів медичних закладів. Це вдалося робити за допомогою і міжнародних партнерів, і приватного сектору. Водночас ще велика кількість закладів є пошкоджені, тому, власне, і конференція в Лондоні була присвячена тому, щоб залучити ресурси для того, аби відбудувати швидко нашу країну. І ми маємо політичні заяви, ми маємо згоду про надання фінансових ресурсів зі сторони наших партнерів, інституцій, таких як Європейський Союз, Світовий банк, Європейський банк реконструкції та розвитку, в тому числі для відбудови всієї країни, інфраструктури і, зокрема, сфери охорони здоров'я. І як було згадано, наприклад, ми підписали уже в Лондоні меморандум з Французькою асоціацією, і яка, власне, готова надавати допомогу для відновлення медичних закладів, саме побудови модульних лікарень, які можна значно швидко, ніж традиційні заклади, відновити і побудувати там, де це потрібно, зокрема, і ближче до прифронтових територій, там, де були пошкоджені наші об'єкти. А коли от, власне, будівництво цих модульних лікарень почнеться, скільки на це потрібно грошей? Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше хвилини. Ну, насправді, зараз фактично рівень оцінки збитків, які завдані для сфери охорони здоров'я, становить 2,5 мільярди доларів США. І це ще без тимчасово окупованих територій. Тобто коштів потрібно багато, але водночас ми залишаємо максимальну підтримку, щоб зробити все можливе, аби відновити нашу сферу. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку.